Вітаю глядачів телеканалу «Буковина». В ефірі тема дня «Культура». Мене звати Юлія Подкидишева, і сьогоднішній вечір ми присвятимо театру. Адже вже за декілька днів весь світ відзначатиме Міжнародний день театру, і гостя нашої сьогоднішньої студії Марічка Романова, провідна актриса Чернівецького музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської. Доброго вечора. Доброго вечора, Юлія. Марічко, ви тільки що з вистави, точніше, з репетиції. Розкажіть, над чим зараз працюєте? І як проходять репетиції, на якому етапі зараз підготовка? 31 березня і 1 квітня у нас в театрі планується прем'єра «Шекспір», вистава «12-та ніч». І зараз, в принципі, ми вже дійшли до таких напружених репетицій, коли дорога кожна хвилина, коли кожен думає, що він щось не встигає, щось не доробив і хочеться якнайкраще, не знаю, втілити щось задумане, доробити, бо вже далі 31-го і 1-го не буде часу, вже треба показувати глядачеві результат. І, звичайно, що дорога кожна хвилина, режисер використовує як може тільки наш часовий простір. Ну і отак зараз. Розкажіть про команду, яка зараз працює над цією виставою. Знаю, що на сцену вийде актор, який давно не виходив на сцену Чернівецького українського драматичного театру. Хто це буде? За ким засумували вже глядачі? І хто працював в плані режисури? Тому що теж знаю, що не чернівчанин. Режисер не чернівчанин. Режисер Дмитро Гусаков. Я знаю, що він навчався в Харкові. Не знаю, чи вчився він в Києві, якось так в мене, не знаю я цієї інформації, знаю, що довгий час працював у Хмельницькому театрі, і зараз Дмитро був запрошений до нас на постановку Шекспіра. Це його перша постановка Шекспіра в його режисерській роботі. Звичайно, що Дмитро Сергійович хвилюється, так само, як і хвилюємося ми, бо наш чернівецький глядач дуже вибагливий і дуже хочеться вгодити чернівецькому глядачу. Ну, а такою, напевно, ізюминкою цієї вистави це буде Андрій Циганок, який повернувся на сцену нашого чернівецького театру. Нам всім дуже приємно, правда, тому що Андрій дуже хороший актор, дуже талановитий актор, дуже енергійний, енергетичний актор. І працювати поряд з ним, правда, велике задоволення. Навіть коли ти знаходишся поруч з ним за кулісами, от ти відчуваєш якусь енергію професійності, енергію зібраності, енергію толерантності. І, ну от, приходьте на прем'єру, то побачите. Які ще родзинки будуть у цієї постановки? От саме чернівецьке бачення Шекспіра. Скажімо так, що в костюмах використовуються деякі деталі сучасності. Тобто художниця Наталія Руденко-Краєвська, це художниця нашого театру, вона вирішила поєднати трохи елементи того часу, епохи Шекспіра, і з сучасними якимись елементами і в костюмах, і в декорації. От, також цікаво буде те, що граємо ми Шекспіра трохи по-сучасному, так як ми це розуміємо, як ми, актори сьогодення, бачимо свої ролі, звичайно, я думаю, що сподобається, тому що дуже багато режисерських знахідок. Дмитро Сергійович – режисер, який він пропонує акторам мізансцени, ситуації, а актори вже в даній ситуації мають виправдати те, що запропонував режисер. Я думаю, що це буде дуже цікаво. Як проходить робота над виставою від ідеї і до прем'єри? Це якийсь колективний процес? Чи кожен відповідає за свою якусь роль? Чи це от творче, велике, спільне, от як родина працює? Це творче, велике і спільне, тому що в принципі, дуже важко бути там байдужим до чужої сцени, коли ти бачиш, що можна зробити це чуть краще, ти можеш щось підказати. І намагаємося допомогти режисеру, тому що вболіваємо за всю виставу. Не можна вболівати тільки за свою роль. Ну добре, ну вийдеш ти, ну зробиш її гарно. Але ж вся вистава, вона має бути переплетена, всі ми маємо працювати в одному ключі, в одному напрямку. І для цього, звичайно, що вчимося один в одного, підглядаємо один за одним. І далі виходить отакий от продукт, який зроблений спільними зусиллями, як кажуть у нас в Чернівцях. Які у вас є особисті такі ритуали підготовки до ролі?
знайомство з роллю, перевтілення в роль. І, можливо, от саме перед прем'єрою є якісь у вас такі нюанси, коли ви собі щось не дозволяєте, або навпаки, там, от розкажіть. Ну, я розкажу, напевно, про особисто свої якісь. Угу. Дуже приємно, коли отримуєш від режисера роль, коли вона підписана рукою режисера. Тобто режисер для кожного актора має якісь свої слова, якісь свої побажання, і, чесно, дуже хочеться втілити їх потім в роботі, так, як задумував сам режисер, по, наприклад, по моїй ролі. Дуже важко, коли падає роль. Ну, в театрі побутує така думка, що якщо впала роль, то роль не вийде. На неї обов'язково треба присісти. І коли розлітається кожен листок, то треба присідати на кожен листок. От, особисто я, ну, я молюся перед кожною виставою, мені так легше. І взагалі, це ну, колись ж нас актори вважали такими не дуже духовними людьми, і того ж самого Мольєра, якого поховали за цвинтарем через те, що акторська професія на той час вважалася демонічною. Я, в принципі, колись задумувалася над тим, чому. Чому так відбувається? І, можливо, для себе знайшла відповідь, що на момент грання вистави ми живемо іншою людиною. Не мої емоції, не мої переживання. Все-таки логіка і переживання персонажа. Тому якось, щоб ну, перейти, скажімо так, від Марічки Романової до втілюваного образу, мені допомагає молитва, і я прошу, звичайно, що благословіння на виставу. Я поспілкуюся з кулісами, це, можливо, дехто вважає трошечки так, що щось не все правильно з головою, але я люблю поспілкуватися з кулісами. Після вистави завжди намагаюся зайти на сцену і подякувати сцені. Також ви допомагаєте молодим театралам і телевізійникам також так. В акторській майстерності, в пізнанні цього ремесла. Розкажіть, от як проходить навчання, які основні такі, можливо, уроки, і поділіться ще професійними секретами. Ну, мені, чесно, дуже подобається працювати, от саме викладати акторську майстерність. Звичайно, що це велика відповідальність, тому що ти береш на себе груз педагогіки. Це дуже відповідально. До тебе людина звертається з тим, щоб її навчити. І не вміючи цього робити, не відчуючи людину, от саме що їй потрібно, цього не можна зробити. Немає ну, може і можна робити загальні уроки так. Сьогодні ми вивчаємо елементи внутрішньої техніки актора, завтра зовнішньої техніки актора. Але я хочу вам сказати, що от ми випустили десь 8 курсів, мої уроки жодного разу не повторилися ні з одним курсом. Бо це живий організм, так? Він росте це разом з учнями. А як же? І кожен приходить зі своїм досвідом. І буває, підбираються настільки гарні, позитивні групи, я сама в них вчуся. У мене бували групи, до яких я бігла, як не знаю, як закохана дівчина на уроки, тому що я знала, що вони сьогодні принесуть домашнє завдання, вони будуть його показувати, і воно буде дуже класним. Я сама в них якимось речам я в них вчуся. Вони захоплюються. Театром неможливо не захопитися. Це, якщо ти попадаєш сюди в театр, це вже стає твоїм стилем життя. Дуже важко вийти з нього. Якщо ти по-справжньому вжився от, в театр, в театральну сім'ю, якщо ти по-справжньому вжився в енергетику роботи в театрі, з цього дуже важко вийти. Я намагаюся своїм студентам це пояснити. Ну, поки що мені вдавалося захопити їх. Вони потім стають активними глядачами, вони відвідують вистави. І приємно, коли потім якісь навички вони можуть втілити і в своїй роботі, і це їм в чомусь допомагає. А як взагалі в побутовому житті можна використати акторські навички? От як, наприклад, вам вони допомагають просто так по життю? І, можливо, вашим учням? Ну, колись я собі поставила таку заборону не користуватися акторською майстерністю в житті. Тобто там не плакати, коли мене щось не хвилює, не видавлювати з себе сльози. Хоча, звичайно, що я можу це зробити і десь скористатися ситуацією. Але ну, я собі заборонила. Мені вистачає театру на роботі, як кажуть. Але от коли ти приходиш на роботу деколи, та, от в тебе буває сумний настрій. Ну, бувають різні обставини в житті, а тобі треба грати комедію. І глядача абсолютно не хвилює, що ти не готова.
ти мусиш бути готова до вистави. І ти починаєш свою емоційну пам'ять використовувати, згадувати якісь приємні моменти, починаєш позитивні думки навіювати на себе і поступово-поступово переходиш в той стан. Отак і в житті я користуюся цим, коли я прокидаюся, буває так от, на вулиці дощ, мені абсолютно не хочеться йти на роботу, мені, не знаю, не хочеться нічого робити, в мене сумний настрій, ну і ще якщо якісь там погані обставини в житті, я заставляю себе навіяти собі позитив. Тобто це такий лайфхак акторський, оце так. Можна використати, так. Бо це в першу чергу користь для себе. Ну, звичайно. Так, щоб десь зіграти ще, ну, можу якусь історію придумати, якщо треба там десь виправдатися. У мене є одна така погана вада. Я в Чернівцях навчилася спізнюватися. Зараз відкрию велику таємницю. Буває таке, що я спізнююся, і вже по дорозі я придумую історію, чого я спізнилася. І щиро в неї вірю. Саме головне, я щиро вірю. Ну, але це як, ну, рідко дуже буває. Щиро вірити в свою роль ви також вчите підростаюче покоління театралів. Угу. Є студія при Чернівецькому театрі, де найменші дітки можуть познайомитися що за лаштунками театру. І навіть спробувати себе в ролі, на сцені. Розкажіть, як проходить навчання, де ми можемо побачити цих маленьких зірочок. І от чого ви їх можете навчити і чого вони вас можуть навчити? Ну, у нас при театрі, правда, є студія, де діти проходять 3 роки навчання. І при цьому дуже зручно, вони навчаються одразу в 4 напрямках. Це акторська майстерність, ну, сюди входить і сценічна мова, плюс хореографія, плюс вокал. Тобто їх одразу вчать тим компонентам, які необхідні акторові для роботи. Адже не секрет, що від актора вимагається і співати, і танцювати, і мати гарну ритміку, пластику, звичайно, постановочний голос, і, ну, при цьому всьому ще й треба бути артистичним. В іншому випадку ти не дуже той потрібний театрові, і взагалі краще знайти тоді себе в іншій якійсь спеціальності. Діти беруть участь у виставах. Наприклад, от зараз знову відновлюють виставу «Енні». Дуже хороша вистава за постановкою Людмили Іванівни Скрипки. І я думаю, що десь, напевно, в травні, можливо, чернівецький глядач знову зможе побачити цю виставу. Чи не секрет, що попередні дітки виросли. І вони вже займаються там якимись іншими своїми справами. Можливо, хтось уже і залишив студію. А треба вводити інших. Це небезпека. І це такий тягар Людмила Іванівна на себе взяла, тому що це весь час треба поновлювати. Адже, ну, виставу здали, і далі вже актори над нею більше працюють. А тут їй треба кожен раз вводити нових дітей. Так, це правда. Але від цього вистава іноді набирає інших барв. Тому що інші діти, інші якісь, можливо, цікавіші мізансцени, можливо, десь і втрачає. Тут уже таке, ну, все залежить від того, яка команда починає працювати над цією виставою. Діти, ті, які виховані в театральній студії, приємно, що вони, ну, от, починають жити духом театру. І практично більша частина із цих дітей, вони вчаться тому, що актори такі самі люди, як і всі люди на вулиці. Бо багато людей взагалі думають, що ми щось інше. Прикро, коли нас вважають клоунами. Не один раз я чула, коли про акторів кажуть, а, ну, ви актори, ви клоуни, ну, що ви там вийшли на сцену, відіграли та й все. Якось я своєму знайомому кажу, ти знаєш, машину водити навчуся і я. А ти вийди на сцену хоча б 10 хвилин, потримай увагу глядача. Я зможу, а ти зможеш? І після того він якось задумався над цим і, ну, почав все-таки цінувати труд актора, тому що ми працюємо з собою, своїми емоціями, своїм тілом. І не знаю, але нервова система в нас вже така... Напевно, дуже гнучка і дуже витривала. Вона, напевно, що довго терпить, а потім бувають дуже такі зрізи,
коли актор може впасти в депресію, коли не відчуває себе потрібним. Адже ми як діти, ми хочемо, щоб нас любили, щоб нас займали, щоб ми багато працювали. Колись я перечитувала біографії відомих акторів, і деякі з них, я знаю, в певний період свого часу йшли в монастир. Я не могла зрозуміти цього, чому. Зараз, уже пропрацювавши 14 років в театрі, я розумію, за чим вони туди йдуть. Актор шукає якогось себе. Настільки багато він грає одні ролі, другі, треті, десяті, ти починаєш губити себе. А де я в цьому всьому? Нас часто ототожнюють з нашими персонажами, тому що нас побачили на сцені отакими і думають, що ми такі в житті. Але це ж неправда. В житті ми буваємо іншими. Тому зараз я розумію, що вони шукають. Вони шукають себе. Ну, сподіваюся, що я перестрибну цей період і, не знаю, мої донечки допоможуть мені не впасти, скажімо так, настільки сильно в якусь таку чи депресію, чи переживання. Угу. Як ви взагалі боретесь з професійним вигоранням, враховуючи те, що професія насичена емоціями? Як от тримати себе і от не впасти туди, от куди ви говорите? Мені дуже допомагає море. Не секрет, що, не знаю, якось воно вміє витягувати з мене все непотрібне і в той же час залишати в мені тільки те, що мені треба на сьогоднішній момент. Я не їжджу на море, наприклад, літом. Да, я можу зірватися посеред зими, я можу весною, я можу весною, ну, коли осінь. Я їду туди на 1-2 дні, я поспілкуюся з морем, я знайду відповіді на питання, які мене хвилюють, а взагалі, якщо ці питання мені не потрібні, вони відійдуть, я й не буду шукати на них відповіді, і я повертаюся в Чернівці зовсім іншою людиною. Але ну, от для мене це такий якийсь мій ритуал. Якщо в мене немає можливості, наприклад, там, знайти там 2 дні, щоб поїхати, бо все-таки море трошки далековато від нас. Мені взагалі просто треба виїхати за місто, побути самою. Я думаю, що кожен актор так. Звичайно, публіка – це добре. Ми любимо бути на публіці, ми любимо спілкування з людьми, але є час, коли хочеться побути просто самому. Ну і, звичайно, якісь повсякденні обов'язки, повсякденна відповідальність не дозволяють сильно там вигоріти. Як я можу вигоріти, якщо я приходжу додому, у мене вдома таких 2 чуда, мої донечки, які тут же зі своїми якимись проблемами, або зі своїми якимись переживаннями, або навпаки, з якимись захопленнями своїми. І я сідаю і набираюся від них якоїсь такої позитивної енергії. Розумію, що це все щось там. Головне – все-таки сім'я і діти. Які найулюбленіші ролі ваші у ваших доньок? От які найулюблені, і чи вони ваші найголовніші критики? Отак. Вони мої критики ще ті. Ну, звичайно, що вони свою маму люблять ну, завжди. І коли в театрі була прем'єра вистави «Білосніжка і 7 гномів», я там граю королеву-відьму. І якось дід, а ставив мій чоловік, режисер Андрій Романов. І діти прийшли додому і кажуть: «Тату, скажи нам, чого наша мама не Білосніжка?» На що тато їм відповів, що я краще знаю мамину суть. Ну, дівчата посміялися, але вони кажуть: «Ні, наша мама Білосніжка». Але коли мама приходить додому і свариться, вони мені тихенько кажуть: «Мама, ти тільки що була як відьма». Я кажу: «Я знаю, ведіть себе чемно, і відьми вдома не буде». Ну, більше зараз вони вже такі дорослі, Соломії 14 років, Софії 12, вони вже такі якісь, як мої подруги. Я деколи в якихось ролях, я іноді прошу їх вдома почитати мій текст, мою роль. І я підглядаю, на що вони акцентують увагу. От бувають якісь такі, чи дієслова, чи ціла фраза, чи взагалі якась інтонація. От я підглядаю за тим, як вони це трактують, і для себе трошечки над цим задумуюся. Люблять вони мене і в «Коханні в стилі бароко», там, де я Ярисю граю. Не люблять, коли я граю сумні ролі. «Сотки до Русі», так? Вони, для них це, ну, мама сумна, це... Важко. Да, їм важко, коли так. Якось пам'ятаю, що коли Софії ще було 6 років і День театру,
27 березня ми з нею прокидаємося, а вона так лежить, дивиться у вікно і каже: «Мама, ти знаєш, що я зрозуміла? Коли на сцені актор одягає маску на лице, він знімає маску з душі». Як? І Соня побігла. А я на півгодини зависла. Тому що моя дитина в той момент сказала дуже правдиві речі. Це правда. Коли ми одягаємо грим, костюм, ми інші, ми персонаж. Але в той же час ти можеш підкласти свою біль, те, що тебе болить. І отак от десь виговоритися, висповідатися, як то кажуть. Ця ідея їй прийшла в Міжнародний день театру, так? Так, це був саме 27 березня, Міжнародний день театру. Кажу, їй було 6 років тоді. І от вона стала там: «Мамочка, я тебе вітаю з Днем театру». Кажу: «Дякую, Софійко, і тебе». І тут вона говорить цю фразу. Я так думаю, да, це правда. А як ви відзначаєте цей день от в родині і в театрі? Ну, ми театральна родина, скажімо так. І в театрі колись робили капустники або планували прем'єру на День театру. Цього року в нас не буде. Напевно, що нічого на День театру. У нас будуть прогони, тому що ми готуємося до прем'єри на вихідні. Але для нас це святий день. Для всіх акторів. Я обов'язково цей день телефоную своєму вчителю Ільченку Петру Івановичу. Я йому дуже вдячна за те, що саме він був моїм вчителем. У мене найкращий вчитель в світі, надзвичайно толерантний педагог, надзвичайно, ну, я навіть не зможу знайти слів, щоб описати вам цю людину. Він так відчував кожного з нас, він знав, що коли в мене щось не виходить, мене для цього треба похвалити. І я розіб'юся, але зроблю так, як ото бачить Петро Іванович. Це я вже зараз розумію, що це був такий манок. На той час я цього не розуміла. Обов'язково... І добре. Так, обов'язково телефоную Петру Івановичу, обов'язково телефоную своїм друзям, театралам, які залишилися в Києві, з якими я навчалася. Ми вітаємося в театрі, а в сім'ї в мене вдома, звичайно, у нас завжди є торт, тому що це наше таке сімейне свято. Моя сім'я, мої діти виросли в театрі і, ну... Які люди змінили історію театру? От такі персони з великої букви, театрали, яких будуть пам'ятати і через десятки років. Кого ви можете назвати? От ті, що справді стали обличчям театру і привели дуже багатьох глядачів до нього. Ви маєте на увазі Чернівецький театр? Чернівецький театр. Чернівецький театр, так? Ну, я в Чернівецькому театрі працюю всього 10 років, але знаючи трохи історію цього театру, я знаю, що таким меккою режисури був Василько, де після воєнний період відомо, що харківська трупа до нас переїхала в Чернівці. У нас не було своєї стаціонарної трупи. Харківські актори переїхали разом з чернівецькими акторами. Вони утворили, скажімо так, стаціонарну трупу театру. І під керівництвом Василька були створені незабутні шедеври, і вони тоді заявили себе, як Чернівці – це, скажімо так, театральне місто. Далі, звичайно, що дуже багато говорять і про Артеменко, був такий режисер, і Безпольотова. Дуже багато розповідають про Валентину Зимню, яка, на щастя, жива на сьогоднішній день. Вона викладає в інституті імені Карпенка-Карого, вона випускає в світ нових акторів. Я хочу їй побажати тільки здоров'я, тому що це просто жінка з великої букви. Вона була геніальною актрисою. Я помітила, що всі з дуже великим трепетом про неї згадують, про спілкування з нею. Всі мої знайомі актори чи люди просто, які мали якийсь стосунок до театру, дуже поважають її. Як ви думаєте, в чому її феномен? Я з Валентиною Іванівною спілкувалася 2 рази. Чесне слово, всього 2 рази я мала змогу з нею спілкуватися. Але її простота, її внутрішнє благородство, її якась вишукана манера спілкування проста. Настільки захоплює, що ти не можеш відірвати від неї очей. Тобі хочеться за цією жінкою весь час ходити, слухати, якусь детальку не опустити, тому що, можливо, Валентина Іванівна зараз щось скаже таке, а Валентина Іванівна говорить прості речі. І це але дуже важливі, так? Дуже важливі, і цим, напевно, вона і геніальна. А напередодні Дня театру, що б ви побажали колективу
і, власне, приміщенню театру, бо знаємо, що дуже потребує уваги, фінансування і ремонту. В яких умовах ви зараз працюєте? Чи на кого маєте надію? Тому що, знаємо, дуже важко. І навіть видавали альбом, теж дуже цікавий, «Театр в деталях» був сфотографований, що театр – це не тільки те, що на сцені, це і кожен сантиметр, який потребує уваги з боку комунальників, з боку тих, хто, власне, повинен підтримувати цю будівлю. Нам дуже прикро, тому що одразу напроти нашої гримерки, наша гримерка на третьому поверсі знаходиться, наша славнозвісна дев'ята гримерка така. І от ти дивишся на ці стіни, а вони вицвілі, вони вже негайно потребують ремонту тільки через те, що не хочеться втрачати цю красу. Завдяки старанням, напевно, Юрія Михайловича, директора, нам відремонтували балетний зал, нам відремонтували репетиційний зал. Звичайно, що Юрій Михайлович багато робить, просить, але йому потрібна допомога. Певно, хочеться звернутися до облдержадміністрації. Допоможіть. Якщо не можете, то підкажіть, хто може допомогти нам, щоб це приміщення ми не втратили. Воно унікальне. До нас, коли приїжджають інші актори, вони роблять два кроки на сцену, і вони «Вау!» Ми приїжджаємо в інший театр, робимо два кроки і так, ну, так собі. Нас важко чимось вражити після нашого театру. Звичайно, акторам я хочу побажати вдалих ролей, тих, яких вони дійсно бажають. Але я ще хочу побажати нашим акторам, звісно ж таки, звернувшись до облдержадміністрації, щоб наші актори отримували гідну, скажімо так, подяку в вигляді заробітної платні за їхню роботу, тому що наша робота дуже важка. Поки не відчуєш її над собі, ти ніколи не дізнаєшся, наскільки це важко. Міжнародний день театру хочу побажати всім сонця. Сонця в душі, сонця в серці, сонця на вулиці, взагалі гарного, радісного настрою. І щоб ми не приходили на роботу і казали, ну, попрацюємо, щоб ми прибігали і казали, Боже, я хочу працювати, в мене це, в мене така цікава роль, а я придумала це. Щоб між нами велися такі бесіди, а не про те, як нам важко живеться, тому що десь не вистачає грошей, десь не вистачає, там, не знаю, квартири, там, на когось з акторів знову напали сусіди, які не дають жити. Не хочеться про це говорити. Хочеться говорити про якісь наші, не знаю, творчі забаганки. От сьогодні моя колега каже, Марічка, хочу, я придумала, мені так приємно було з нею спілкуватися, в неї очі горять. Хочеться, щоб у всіх акторів горіли очі. Я вам цього теж бажаю. Okay. І зустрінемось вже наступного тижня з глядачами телеканалу «Буковина» і будемо говорити про культуру